кожен день вранці мені доповідають ситуацію, яка відбувається в місті щодо критичної інфраструктури. І також одним із питань, назавжди піднімається питання, це охорони здоров'я. Яким чином працюють наші лікарні, чи є проблемні моменти, як забезпечується і як відбувається і охорона, і чергування, і підвіз ліків, і як працюють лікарі. Тому що у нас було проблемним питанням було підвезення лікарів, тобто як добиралися на роботу лікарі. І у нас цей час, от ще два тижні тому, у нас працювали чергові, ми почали працювати чергові автомобілі, які і волонтери долучалися, але ми налагодили нашим комунальним підприємствам відповідно доставка лікарів до медичних закладів, тому що транспорт не працював. Сьогодні трошки легше це питання вирішується, тому що рухаються деякі маршрути відновлені в місті, але ми все ж таки зберігаємо можливість лікарів доставляти до своїх закладів, тому що медична послуга, вона не повинна примінятися ні на жодну хвилину, ні на жодну секунду. Так, для цього ми забезпечили дизель-генераторами всі наші лікарні, щоб вони могли працювати 24/7, щоб якщо ургентні питання якісь виникають, операційні питання, операційні втручання, щоб їх не зупинялися. Профільні заступники, профільні керівники відповідного управління, працівники, вони отримують всі замовлення від наших головних лікарів всіх лікарень. Тому що сьогодні багато питань, як у нас відбувається забезпечення. В першу чергу ми забезпечуємо стаціонари, як, наприклад, пологовий будинок, або перша лікарня, або п'ята, або четверта. Далі у нас наступний крок – це забезпечення сімейних лікарів. Забезпечення сімейних лікарів саме по тих можливостях, по тих потребах, з якими звертаються мешканці. Ті, хто на обліку, ті, хто постійно лікується. Я вже не кажу за гемодіаліз, тому що нам для гемодіалізу виділено автомобіль, ми доставляємо пацієнтів, обов'язково цей процес також йде постійно, тому що його не можна зупиняти. Що стосується до забезпечення. Дійсно, зараз в аптеках, тиждень тому гірша ситуація була, зараз трошки ситуація покращується, тому що ми звертаємося до підприємців, щоб вони відновляли свою мережу приватну, яка йде в аптеках на продаж ліки. І це також зараз відбувається, вони багато звертаються, яким шляхом доставляти, допомагаємо в усіх цих питаннях, не буду все розголошувати, яким чином це відбувається, але ми над цим також працюємо і допомагаємо. Що стосується забезпечення ліками тих, хто не додзвонився до свого сімейного лікаря. Можлива така ситуація, що сімейний лікар навіть дистанційно не виходить на зв'язок. Тоді ви звертаєтеся в амбулаторію, яка може знаходитися в вашому мікрорайоні. Ми адреси амбулаторії надаємо завжди на сторінці Facebook Сумської міської ради, де можна звернутися, там можна зайти і подивитися, де це відбувається. Звертається до чергового лікаря. І черговий лікар потім відповідну заявочку формує, якщо у нього немає даних ліків і вас становить на облік, на отримання даних ліків. Можливо, і в чергового лікаря немає таких ліків, тому треба звертатися на гарячу лінію 700-007, де допоможуть. Але все ж таки краще, щоб той черговий лікар, якому ви надали заявочку, щоб він відповідно взяв вас на облік і потім звернувся до нашого управління, тому що відповідний запас кожен день поступає і, можливо, в цей час ці ліки будуть саме для вас. І тоді ваш зворотній зв'язок повинен бути і через соцзахист, і через все ж таки чергового або сімейного лікаря. Якщо також можливо, день-два не вирішується дана проблема, можете писати мені, можете, хто знає мій телефон, телефонувати, тому що ми також працюємо. Сьогодні мені жіночка зателефонувала, я їй сказав, напишіть мені, будь ласка, які вам потрібні ліки, тому що вона не може їх знайти, і черговий лікар, сімейний лікар їй не допоміг. Тому ми включаємося в цей процес. Дай Бог, щоб такі процеси були поодинокі, і ми будемо в такому вже, вибачте, в ручному режимі, але допомагати мешканцям нашого міста. Ви бачите, по моїм діям, то, мабуть, я коротко намагаюся щоденно, але не завжди це виходить, не завжди можливо і потрібно. Але я намагаюся надавати коротку інформацію і вирішувати реально проблеми, а не просто казати, що вони будуть вирішені або вони вирішуються. Сьогодні в місті Суми 100% надання комунальних послуг немає. І це відбувається тому, що багато пошкоджень лінії електропередач, систем опалення, систем водопостачання. Я
не буду якби детально розказувати всі наші проблемні моменти, але у нас виникають проблеми з постачанням води, у нас виникають проблеми з постачанням світла. Дійсно вони є, тому що, я думаю, всі ви розумієте, які у нас пошкодження були два тижні тому, три тижні тому, позавчора, що у нас відбулося. Я думаю, всі ви відчуваєте, тому що у нас і транспорт не виходить. Сьогодні у нас виїхало 15 тролейбусів, але більше поки що не можемо, тому що ми напрацьовуємо збільшення потужностей. По потужностях просто не можуть вони виїхати більше, тому що є пошкодження, і ми поки що не можемо їх відремонтувати. Те, що сьогодні відбувається з постачанням води, ми також аварійними бригадами працюємо. Як можна, це повідомляємо мешканцям. Я дав команду не висвітлювати багато можливостей відремонтувати на фейсбуках і в інших мережах. Я всім сказав, друзі, ви не витрачайте час на свій фейсбук або на доведення інформації, ви краще зробіть це, щоб люди відчули, коли відкриваєш кран, щоб там була вода, а не щоб вони прочитали, що там щось відбувається. Зараз ми з вами спілкуємося, тут є виконавчий комітет, я за головні питання вже проголосував. Це збільшене фінансування критичної інфраструктури, забезпечення відповідних верств населення, зараз не буду казати яких, і забезпечення життєдіяльності нашого міста. Ми ці проблемні питання зараз вирішуємо, щойно зараз проголосуємо. Одне, до речі, з питань, яке ми задавали, це що стосується опалювального сезону. Було повідомлення про те, що буде опалювальний сезон припинено 1 квітня. Я думаю, що він буде припинений 6 квітня. Це всі не то, що думаю, а ми вже проголосували щойно, і це всі підтримали. 6 квітня будемо припиняти опалювальний сезон, там дозволяє температура. А стосовно гарячої води, вона залишиться? Ми працюємо над цим питанням. Я поки що не можу сказати. Через тиждень ми скажемо, як це буде відбуватися. Проблема сьогодні з платежеспроможністю населення, проблема з оплатою, проблема з надходженням коштів сьогодні на підприємство «Сомотеплоенерго». Але ми зараз будемо цей тиждень працювати таким чином, щоб у нас, як завжди, коли припиняється опалювальний сезон, але вода все ж таки гаряча була. Дай Бог, щоб все нам вдавалося робити. Дай Бог, щоб у нас були для цього можливості, щоб було менше обстрілів, менше пошкоджень і щоб у нас не було загиблих і травмованих. Ми звертаємося зараз до наших містян, хто займається комерційною діяльністю, щоб поверталися, відкривали по можливості, у кого такі є можливості, відкривали свої мережі. Це в першу чергу аптеки, магазини, побутові послуги, можливо, і великі заводи. Тому що ми розуміємо, що коли буде працювати бізнес, буде наповнення бюджету і буде можливість до життєдіяльності. Що стосується державних субвенцій, вчора була нарада, відповідна нарада в асоціації на платформі Асоціації міст України. І обговорилося питання державної субвенції, допомога по комунальним послугам, підтримка комунальних підприємств, підтримка всіх надавачів послуг, хто надає воду, тепло, світло, інші послуги. Поки що цього немає, ми намагаємося вирішувати це питання власними силами. Ми вже на попередньому засіданні виконавчого комітету на минулому тижні ми розглянули питання і ми допомогли водоканалу, щоб мешканці були з водою. Ми допомогли також іншим підприємствам, які надають послуги, в тому числі і вивезення сміття. Ми намагаємося допомагати поки що своїми можливостями, хоча ми вже звертаємося і кажемо, що дійсно, знаєте, кошти в бюджеті є, але вони тільки на папері. Надходження сьогодні, на жаль, надходження сьогодні невеликі, з цим є проблеми. І згідно чинного законодавства також ми не маємо права використовувати кошти тільки на відповідні заходи, що стосуються або зарплати, або погашення комунальних послуг, підтримка комунальних послуг, або це підтримка наших всіх оборонних заходів. І також підтримка, наприклад, медицини, освіту, це в першу чергу. Тому ми зараз нічого не ремонтуємо, ми не будуємо. Все, що ми ремонтуємо, це аварійні наші мережі, аварійні випадки. А все інше, ми сьогодні акумулюємо кошти, які є, на те, щоб у нас в місті наші містяни були з послугами і могли нормально жити. Як це можна казати нормально в даних умовах? Тому що, ще раз наголошую, 100% надання всіх послуг в нашому місті немає. Я не буду казати, який це відсоток,
Але коли ми переключаємо одну вулицю, а потім з електроенергії на іншу, або водопостачання сіє в одному мікрорайоні, а завтра в іншому, я думаю, що з порозумінням мешканці до цього ставлятися, хоча б, щоб якийсь час в один день у них були всі послуги для забезпечення. Старостинські округи, наскільки там ситуацію контролюють місцеві представники, наскільки там вирішуються проблеми? Вони щодня вони на зв'язку, щодня ми проводимо наради по різних проблемних питаннях. Ми забезпечуємо також продуктами, намагаємося також розподілити гуманітарну допомогу на їхні верстви, незахищені верстви населення, транспортом. Сьогодні ми опрацьовуємо питання транспорту, і транспорт буде в них рухатися. Це вже питання, можу сказати, майже вирішено, щоб вони мали можливість доїхати до міста, отримати і послуги, які не можуть отримати вони саме в Старостинському окрузі. Тобто тут ми цим питанням займаємося, і повірте, вони не кинуті на призволяще. І мені подобається те, що старости сьогодні, вчора спілкувалися, вони щодня приїжджають, свої проблемні моменти піднімають. По профільним напрямкам профільні заступники надають всі роз'яснення, допомогу і вирішуємо, що потрібно. Ну і по тих включеннях, які ви робите ранкові із свого смартфона, багато запитань від людей стосовно там цін на продукти, асортименту в магазинах і таке інше. Як це питання вирішуєте? На даний час на вчора ми провели 126 перевірок, що стосується завищених цін на продукти. Це працює 4 мобільні групи, в які входять і поліція в тому числі, і ми перевіряємо ті об'єкти, звідки є сигнали, в першу чергу, а потім всі інші об'єкти. Можу сказати, що нами все зараз перевірено, є багато випадків, де були завищені ціни. Але ми зараз кажемо про товари першої необхідності, першочергові, тобто та продовольча група, наприклад, це крупи, масло, олія, хліб, ну, інші засипки. Ми кажемо зараз про це. Ми не кажемо про дороговартісні продукти, без яких можна обійтися. Тому що якщо ми порівняємо зараз ціни на лимони, наприклад, то в деяких областях лимони зараз дорожчі, ніж у нас. Від вчора ми почали працювати над будівельними матеріалами, тому що на будівельні матеріали також спостерігається підвищення цін. Зараз наші всі групи працюють над тим, щоб цього не відбувалося, тому що я розумію, що здорожчання може бути за рахунок логістики. Ви знаєте, яка зараз логістика доставити щось в місто Суми. Це дуже складно, це небезпечно. І, можливо, ця вартість доставки і плюс матеріали на опалення, на зарплату водію, можливо, це сьогодні на цю частину може якесь невеличке здорожчання бути. Але такого здорожчання, що в півтора або в два рази, його не повинно бути, і ми над цим зараз також працюємо і слідкуємо, в тому числі і на ліки. Як працюють освітяни сьогодні? Значить, освітяни працюють наступним чином. Ми тиждень тому поновили дистанційку. Мені казали, що давайте зробимо все ж таки канікули, тому що людям буде складно. Хтось знаходиться дуже далеко, у когось немає інтернету, хтось не зможе з цим користатися. Ми спробували, і зараз ми отримуємо тільки позитив від цього, тому що і батьки, і діти, до речі, також задоволені, тому що вони сьогодні в колективі, у них вже інші емоції, вони спілкуються. І також вони отримують знання. І вчителі, викладачі сьогодні кажуть, що дуже правильно, що ми це почали, ми будемо це продовжувати. Ми не будемо припиняти, не будемо оголошувати поки що канікули, поки цей процес працює. Діти звикли, натренувалися, можу сказати. Під час коронавірусу, коли не знаходились вдома, вони працювали на дистанційці. І зараз вони до неї повернулися і, в принципі, згадують, як це відбувалося. Отримують знання. Але є проблемні моменти, коли скаржаться на те, що у нас немає інтернету. Друзі, шукайте інтернет, тому що у нас в місті також не завжди є інтернет, але ми знаходимо можливості і діти навчаються. Ми щорічне рішення прийняли на виконавчому комітеті щодо проведення місячника толоки. Під час війни складно казати про прибирання, але все ж таки при невеличких моментах і можливостях, коли це можна зробити, ми це робимо. І закликаємо сьогодні всіх мешканців
приймати участь. Ми обов'язково повідомимо на сайті міської ради, де це буде відбуватися, протягом місяця, на яких об'єктах, де буде Сумська міська рада працювати, де будуть комунальні підприємства, а де, можливо, підприємства своїми колективами. Як ви бачите, на території пологового будинку тут все чисто, тут їм майже толоку не треба проводити, але все ж таки вони все одно готуються до цього, і вони сьогодні також мені про це казали. Дуже було приємно, коли сьогодні йшов на роботу, я побачив, як одна людина біля свого 9-поверхового будинку напроти під'їзду, ну я не думаю, може це двірник, звісно, був, але це було не о 6-й, не о 7-й, це десь було пів на 9-ту, він, один чоловік прибирав. Дуже було приємно, і я бачив, що чисто біля всіх під'їздів. Ну, я думаю, що люди готуються до того. І, до речі, дякували, коли ми 3 дні тому почали вже комунальну техніку виводити на вулиці. Тому що дуже було багато сміття, багато бруду. І ми традиційно прибирали трошки раніше, колись, трошки пізніше. А зараз ми прибираємо, коли є можливість. Зараз є можливість, всі працюємо. Тому що я не можу зараз прогнозувати, що у нас буде через день, через два, через три, яка буде ситуація, що буде відбуватися. Є можливість, ми прибираємо і хочемо, щоб містяни рухалися по чистому місту. Зараз люди надзвичайно згуртовані. От ви також ходите по вулицях, ви зустрічаєтесь з людьми. Чи бачите ви оце об'єднання сумчан? І може навіть тут доречно запитати і також про безпеку в місті. Тому що в деяких містах ми бачимо мародерів, люди ловлять. Яка ситуація у нас? Я можу вам сказати, що мародерів було багато 3 тижні тому, але на даний час мародерів немає. Перша причина – це те, що повернулася поліція, і поліція вже повернулася до того порядку роботи, як це було раніше. Сьогодні багато також територіальної самооборони, сьогодні багато людей, які слідкують за порядком в місті. І я думаю, це всі розуміють, ті, хто раніше думав, що по місту, коли немає освітлення вночі, можна прийти в якусь квартиру, багато людей виїхали, скористуватися. Зараз це проблема для тих, хто має такі наміри. І я звертаюся до всіх, хто думав про таке. Краще такого не робіть, бо вас все одно ідентифікують, знайдуть і відповідно відреагують. Що стосується безпеки в місті. Ну, я думаю, що мешканці і об'єднання, згуртування, от гарне питання задали. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що справжнє об'єднання і згуртування я побачив десь на початку. Я побачив людей, які залишилися в місті, які прийняли для себе рішення боронити місто, які залишилися на роботі. Мене багато хто здивував, з наших навіть працівників, знайомих. Ну, одні здивували, що виїхали, а інші здивувалися, що залишили. І я думаю, більше людей все ж таки залишилось. Ну, виїжджати, я розумію, що жінки не хотіли виїжджати, але діти, жінки, я думаю, що так, як і я прийняв таке рішення, ми все ж таки чітко в родині отримали наказ покинути всім місто для того, щоб нам було легше знаходитися чоловікам у місті і вирішувати всі моменти, які треба було вирішувати тоді. Тоді було таке жартування, що я кажу, що люди просто здивували. Я думаю, не тільки мене, один одного, і багато від кого, можливо, я це і не очікував. Але я думаю, що про це ми будемо розмовляти вже пізніше. І як коли будемо все згадувати і розповідати один про одного, як це все відбувалося. Ну, а сьогодні я просто бачу, що дехто просто трошки, як то кажуть, розслабився. Я б казав би, що цього не треба робити. Ви не знаєте всі, можливо, нюанси військові. Треба бути уважними. І сьогодні я вже чую про те, що... А я вчора не ходив під час повітряної тривоги, я не ходив в підвальне приміщення, в укриття, я не слідкував, я вже з телефону програму видали. Ну, друзі, це не потрібно так робити. Все ж таки, треба бути пильними, треба слідкувати за ситуацією. Якщо ви її точно не знаєте, тому що, ну, можливо, в новинах щось ви не побачили, то все ж таки тоді треба реагувати так, як це є. Хто залишився в місті, будь ласка, користуйтеся об'єктами укриття, будьте уважними, не рухаємося ні пішо, ні на автомобілі після 20:00. Знаходимося вдома, слідкуємо один за одним, слідкуємо за своїми рідними, близькими, хто тут залишився. Якщо ми щось побачили не те, і що потрібно, про що потрібно інформувати поліцію, робимо це. Ну, а головне, друзі, як ви сказали, вже гуртуємося. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Селище Хотінь на Сумщині розташоване за якихось 2-3 кілометри від державного кордону України з Російською Федерацією. Тож вранці 24 лютого 2022 року хотінці першими побачили на своїх вулицях поряд зі своїми будинками колони ворожих танків, бензовозів та автомобілів з озброєними російськими військовими, розповідає нині голова Хотінської об'єднаної громади Микола Торяник. Ми розмовляємо з Миколою Івановичем у затишній світлій бібліотеці. Проєкт реконструкції старої будівлі і перетворення її у сучасний молодіжний центр – це один з минулорічних проєктів розвитку Хотінської громади. Нашу розмову раз по раз переривають телефонні дзвінки. Очевидно, що керівник великої громади має повсякчас бути на зв'язку, аби вирішувати величезну кількість поточних питань. Вже понад місяць, що триває як один нескінченний день, життя всієї України і мешканців Хотінської громади вкладається в коротке «до війни» і «війна». Я згадую, це 24 число, 9 година ранку, я їду в Суми, нас запросили, і вже по дорозі зустрічаю колону російської воєнної техніки з красними пов'язками. От, по нашому асфальту новому, на який було потрачено мільйони коштів, звісно, душа якось так перевернулася. Люди стоять, дивляться, плачуть. Ну, була така певна, знаєте, така якась момент такий, ну, розгубленості. Що робити далі? Невже це правда? Ну і це було недовго. В принципі, ми реально розуміємо. Я це реально розумів, що життя продовжується. І це новий виклик для нашої громади, для керівництва громади, для людей. І ми вже тоді реально понімали, що нам прийдеться жити в новій ситуації. Головне було це довести до людей, що панікувати не треба, треба продовжувати життя і продовжувати життя в, ну, нормальному ритмі. Наскільки це можливо? Тому що коли стоять танки отут, де ми зараз з вами знаходимося, а тут вони стояли всі. От, важко було. І сама велика була проблема, це проблема, а що далі? Що далі? Що далі ми зібралися з усіма керівниками, виконавчий комітет, актив, небайдужі люди зібралися, от, і прийняли рішення працювати, працювати і працювати. Сама головна задача була це забезпечення людей, це соціальні питання. Соціальні питання, які вже виникли буквально через 4-5 днів. Але вже на другий день ми знали, що ця проблема буде. Ми почали робити всі ті заходи, які дали б нам можливість забезпечити нормальну життєдіяльність нашої громади, населених пунктів нашої громади. Що я маю на увазі? Це роботу всіх установ. І найперше – це хлібзавод, це наші торгові точки, підприємства, магазини. Тобто вони були зібрані у мене в кабінеті. Я всіх підприємців зібрав, розказав, що ми будемо працювати. За короткий час, в принципі, ми стали на ці рельси. От, і робили все, навіть часом і те, що неможливо було робити, але ми це робили, старалися для того, щоб наша громада не відчула цього страху, паніки, незабезпеченості і так далі. Забезпеченням ГСМ, забезпеченням продуктами харчування, забезпеченням роботи нашого хлібзаводу, забезпеченням роботи наших, ну, людей там і молоком, і так далі. Дуже багато людей, от ми, до речі, сьогодні ви бачили Мисенка, це людина, це приватний підприємець, який повністю на себе взяв це питання. Щоб ви реально розуміли, він кожного дня більше 2 тонн на своїй машині розвозив молока по населених пунктах і давали людям безкоштовно молоко. Брали по 10 літрів. Тобто, ну, у нас було брати спочатку по 10 літрів, потім чуть менше, тому що багато. Ситуація змінилась тим, що дуже багато людей втричі збільшилось населення в наших населених пунктах. От кажуть, виїхало багато. Виїхали люди, але приїхало багато з міста Сум. Коли Суми почали бомбити, то люди всі поїхали в село. Виконавчий комітет Хотінської селищної ради постійно створений комітет по контролю над цінами, по контролю по забезпеченнями. Є, тобто, в принципі, повноваження на всіх розкладені повністю. Те, що ми бачимо, те, що ми можемо закрити, сільська рада стала авангардом
принципі, вона й повинна так і бути авангардом не тільки інформаційним, але й аналітичним. Це саме перше. Тобто аналітика, вивчаємо, стараємося немножко думати наперед. Всі наші підприємства і установи сільської ради працювали і працюють з першого дня в повній мірі. От ви бачите, сьогодні бібліотеки працюють заклади медицини. Працює освіта, вся освіта працює, всі ходять на роботу, всі працюють. Я вибачаюсь. Ну, дзвонків буде дуже багато, тому що такий час. Фактично вся комунікація, життєзабезпеченості нашої громади закрилася, замкнулася на сільській раді. Я дуже вдячний нашим людям. Я сьогодні вчора сказав усім, всі працюють скільки треба. Не з 8 до 5, а скільки треба. Скільки треба, стільки будемо працювати. Коли вже людей не вистачає сили там, і можливості, там нерви здають, я кажу, спомніть, як люди зараз в Маріуполі там, чи в Тростянці, тому ж, до речі, я позавчора був у Малому Висторопі. Я там навчався, і там мені позвонила мій класний керівник. Це людина вже 76 років, і вона каже, вийшли російські солдати, і приїдь мене забери, поможи, тому що немає ні вікон, немає нічого, води немає 10 днів, газу немає 10 днів, світла немає 10 днів. Люди просто виживали. Я приїхав, я навчався у Висторопі, і це було красиве, таке сучасне село. З комунікаціями я приїхав, подивився, я поняв, що села нема. Тобто, і тому я сказав усім, люди ще хуже живуть, тому ми повинні, нас Господь Бог дав на нормальненько, що ми тут не було військових дій, тому ми повинні всі працювати, не покладаючи сил. Йдуть ремонти, забезпечуємо населення. Вчора вже було піднято питання по наведенню порядку по благоустрою. Сьогодні вирішимо питання по забезпеченню ізвісті. Будемо все приводити в наші населені пункти. Сьогодні вже хлопці виїхали працювати на кладовища, тому що 24-го у нас Пасха і потім поминальна неділя. Люди повинні, війна не війну, люди повинні прийти на це святе місце для всіх нас, щоб там було все як до війни. По крайній мірі, ми так будемо старатися. Хотінська селищна територіальна громада з 12 вересня 2016 року об'єднує Хотінську селищну раду та Кіндратівську і Олексіївську сільські ради Сумського району. Загалом це понад 176 квадратних кілометрів з населенням 5526 мешканців. Щоправда, станом на 2018 рік, бо нині людей тут значно більше. Ми не один раз бували в Хотіні, розповідали про проекти розвитку, які планували і втілювали жителі Хотінської громади. І в чому й журналісти, і жителі були одностайні, так це в тому, що генератором усіх найсміливіших ідей і проєктів є голова громади Микола Іванович Торяник. У 2019 році на День села, яке святкують у Хотіні 25 серпня, одразу після найголовнішого державного свята – Дня Незалежності України, жителі громади одностайно номінували свого голову Миколу Торяника званням «Людина року». І та народна нагорода мирного часу підтвердила правильність людського вибору. Адже сьогодні, коли триває війна, Хотінь стала саме тим центром, де чітко і повноцінно працюють самі і допомагають сусіднім територіям. Хоч вирішення багатьох питань в умовах окупації – неабияка складність. Ліки, да, це окрема історія. І медицина – це окрема історія в самому житті цього часу, да, от часу війни. У нас, до речі, заклади охорони здоров'я з першого дня працюють в повному режимі, як треба. Всі сімейні лікарі на місцях, машини забезпечені, заправлені. Єдина велика проблема була – це ліки. Да. Но я тоді ще розумів, на другий день війни, на третій, що ну, буде така позиція кожен за себе. Тому ми можемо забути ту категорію людей, які не спроможні про себе потурбуватися. Була поставлена конкретна задача пройтись по кожному двору, старостам, депутатам, знайти цих людей. Просто в мирний час вони забезпечували їх діти. Але сьогодні діти повиїжджали, хто за кордон, ну, всіх свої сім'ї, щоб ми не забули жодну людину. Ми про кожного, це на списки і так далі. Знати, саме головне, знати проблему села. Якщо ти знаєш проблему села і проблему людини, ти знаєш, як і будеш шукати, як її вирішувати. Саме велика проблема, коли ти не володієш інформацією. Тобто, саме головна була задача зараз володіти інформацією стану. Це що стосується, ну, в даний час це стосується людей, яким потрібні були ліки.
А потім її вирішувати. Да, ми побачили, що дуже велика проблема стала з основними ліками. Це тих людей, які гіпертоніки, сердечно-сосудисті захворювання. Я не кажу там уже про індивідуальний там діабет, астма, да, астматики. Той же гемодіаліз. Да, і такі люди. Гемодіаліз, в нас один чоловік, да, виникла ситуація, все автобуси відмінили, ми його возимо нормальненько, все, це нема питання. За кожну людину, як би там не було, ми не читаємося ні з грошима, ні з, з ГСМом, яким дійсно проблема з паливними матеріалами. От. Тоді ми почали шукати інший шлях, тому що нам, коли прийшла перша гуманітарка, ми побачили, що там нема нічого. І ми почали шукати шляхи автономного вирішення, свого. Тобто, ну, я вам розказував, да, варіанти, як ми там людей своїх знаходили в Закарпатті, вони нам купляли, перераховували їм кошти, купляли, привозили. Тобто, варіантів, всі варіанти проработали. До речі, це теж цей варіант, який, він теж у нас цей варіант, який буде і ліками в разі потреби. Спасибі велике скажу людям тим, які це Стеценко Валерій Петрович, який підключився, да, і сьогодні його машина возе нам прямо із Закарпаття вже гуманітарку, і ми вже можемо сьогодні подавати списки необхідних ліків, які є. Але є один маленький нюанс. До речі, я ще скажу, що в нас і аптека працювала з першого дня. Коли почалася війна, аптеку зразу закрили, позакривали, ви бачили і в місті. Я знайшов цього підприємця. Ми їздили своєю машиною, забирали аптекаря, провізора цього, і ліки, і привозили сюди, і ми його відвозили. Понимаєте? І воно, він працює, аптека працює по сьогоднішній день. Коли в нього не було ліків, нічого було. Ми вирішували питання в Полтаву, давали йому машину ГСМ, він їздив в Полтаву, брав ліки і привозив сюди. От, це ті ліки, які купляють. Ті, що безкоштовні по гуманітарці ми привозимо, ми передаємо це сімейним лікарям, сімейні лікарі по потребі, вони вже знають категорію цих людей, вони це займаються. Я не скажу, що це досконало. Проблеми були і в мирний навіть час. Ви пам'ятаєте ситуацію із інсуліном? Поки там оця бюрократична машина пройде, їдьте до районного, перечислять гроші, гроші перечислили і так далі. Сьогодні в нас це чуть-чуть швидше рішається. Сьогодні ми приймаємо рішення на місці. От. Стараємося забезпечити всім необхідним ліками, стараємося забезпечити людей. Багато людей сьогодні працює на всіх напрямках. Якщо ми бачимо десь там по гуманітарці продуктові, більш-менш наладилися, ми забираємо туди людей, перекидаємо їх сюди, помагайте отут, дзвоніть туди, вирішуйте те, їдьте туди. Тобто у нас сьогодні нема питання, питання було логістики. Але ми йдемо, попри свій страх, їдемо куди треба. Навіть якщо виникало питання по бензину, якого нема в Сумах, ми вже його тягали з Гадяча. Брали машини, каністри, відправляли людей по коридору, вискакують туди, обратно везуть. От, і сьогодні це питання фактично у нас вирішене. Ви бачили, скільки дзвонків і скільки їх буде. Телефона вистачає тільки до обіду і все, тому що зарядку вже з собою, вже знайшов на сонячних батареях зарядне устройство, щоб їх заряджати, тому що в машині і так далі. Работаємо все. Ольга Шамрай, жителька Хотіні, депутатка селищної ради, ще до війни була відданою прихильницею ідеї про Хотінь затишну, ошатну, цікаву для туристів. Навколо цієї ідеї жінка згуртувала однодумців і створила спеціальний благодійний фонд «Добродії нашого краю» та показує перші вже втілені благодійні проекти краєзнавчого спрямування. Задача нашого фонду в статуті, в цінностях була це гуманітарні такі моменти, це виховання підростаючого покоління, це щоб була пам'ять в нашій історії, щоб ми згадували, якої землі ми діти. І одних із таких моментів було організація пленеру, як продовження традиції, яка була і 200 років назад, сюди приїжджали художники з усіх відусіль. І до нас приїхали заслужені художники України, і вони намалювали багато краєвидів, їм дуже сподобалось, вони нам залишили в подарунок ці картини, і ми мріємо після війни створити прекрасну галерею, і таку, щоб до нас іще приїжджали, і були передвижні такі галереї, щоб були виставки, тому що не хлібом єдиним, і війна, вона обов'язково закінчиться перемогою. А ми будемо надалі малювати наші прекрасні краєвиди і любити свою землю. З початку війни, розповідає пані Ольга, їх благодійний фонд вийшов на міжнародний рівень. І за це щиро дякує закордонним друзям України та її рідного селища Хотінь. Адже тепер ці благодійні кошти украй потрібні, аби під час війни придбавати найнеобхідніше для жителів поки що окупованого українського прикордоння.
Зараз ми співпрацюємо з одним із лідерів в Монреалі. Це Лілія, її звати. І сьогодні, наприклад, ми отримали $535. Вони проводять маніфести і вони проводять розпродажі якихось своїх товарів і розказують, що це конкретно на Сумську область, на Хотінь. Як вийшли? Знайомі через знайомих. Зараз це дуже трудно розуміти. Коли це треба, воно якось так складається. І не тільки вони, десь і люди, які родичі працюють в Америці, хтось щось прислав. Ми ось зараз лист у Миколи Івановича, на третій день війни ми з ним написали такий лист, раз його в інтернеті, бо це було прохання до всіх, тому що наш благодійний фонд «Добродій нашого краю», він був створений зовсім не для війни, він був створений в кінці 20-го року для того, щоб навчити людей малесенькими такими вкладами робити пожертви для свого краю. Я хотіла, щоб за ці гроші купувались квіти. Ви коли знімали тут передачу про наш пленер, про ці всі благоустрої. Тому що, коли ми проводили якісь міроприємства, наприклад, вітали наших прикордонників або медиків, тому що ще всі забули, як їм було важко під час корони цієї і працювати. І як ми допомагали маленьким, цим одиноким людям, якимись солодощами, то присилали кожний 100-200 гривень. І я вважала це найкращим надбанням нашого фонду, що кожна людина може бути не жертвою, а тим, хто підтримує. Але коли виявилось, що потрібна допомога нам для того, щоб є такі речі, які не можна купити за готівку і не можна проплатити тими якимись коштами по тим статтям, які є, а можна через благодійні фонди. І тому виникла така потреба, ми відкрили валютний фонд, ми відкрили сайт, на цьому сайті ми плануємо ваше відео розмістити, тому що люди, які з нами співпрацюють, ще і французи хочуть додатися, то їм треба обов'язково умова, щоб був сайт і було висвітлення, як іде ця допомога, хто це такі люди. Тому ми на сайті розмістили і фільми, в тому числі десь 4 чи 5 вашої компанії. Допомагають всі, допомагають канадійці, допомагають люди, які працюють, діти, наприклад, наших громадян, які працюють в других країнах, і вони нам переводять кошти. Це перші ластівки, і ми точно знаємо, що ми найкраще їх використаємо, за кожну копійку відчитаємося, і все це вирішує колегіально. Хочу додати від себе, розумієте, це якась така гордість за все те, що ти тут є. Я, наприклад, зайшла на другий день чи на третій війни, а Микола Іванович каже, так, срочно, у нас є одна людина на гемодіалізі, організуйте, щоб її відвезли, бо він не зможе тоді далі жити. Далі читаю, поїхали в Юнуковки, там, де танки пройшли, був порваний водопровод, наші хотінські умільці поїхали, відремонтували. І отакого всього дуже багато, то і хліб, то і дріжджі. Кажете, як бджолки оті у садочку, у лікарні. Декілька раз приймала участь, що розвозила яйця, які тут організували, літнім людям, малозабезпеченим. І от у мене була список 12 людей, і три. Одинока бабулька там, і не дуже. Я підходила, кажу, ось вам селищна рада, ось вам допомога. Ні, діточка, у нас усе є, несіть кому нужніше. З 10 3 відмовилося. Безкоштовне, таке, що не пропаде. І я зразу поняла, може ви це вирішите, це не бліни на лопаті, це, розумієте, це українці. І тому я вірю, що в нас все буде добре. Але кожен на своєму місці може. До людей звертаюся. Там в кінці фільму посилання на наш сайт розмістимо. Там є все, хто захоче, почитає, побачить і ваші фільми про наш край. І звертаюся за допомогою тих, кому близька Хотінь, ті, кому це весь Сумський район, тому що Хотінь зараз дійсно допомагає всьому району. То зможете, допомагайте. От вчора прислала мені одна жіночка, я дивлюся через день, 200 гривень, а я така щаслива, тому що вона наша, і вона вважала за потрібне. Дуже багато ще ініціатив таких, як передивись аптечку, щоб те, що можна принести.
дуже багато всього робиться, який не розкажеш. Може, колись буде про це фільм. А зараз я така щаслива, що ми біля книг, що сьогодні, коли я вас чекала, 4 чи 5 людей прийшло книжки брати. Розумієте? Прийшли брати книжки. І я вам дуже дякую, що ви прийшли. На час війни і окупації у Хотінській громаді ввели власну сувору комендантську годину. У населених пунктах відтак люди бачать безпечні для себе умови життя. Хотінська селищна рада як штаб, де виконавчий комітет, керівники місцевих комунальних і промислових підприємств та агрофірм працюють як єдина команда. В умовах місяця цього, який пройшов, в умовах війни, підприємство працювало стабільно. Ми ремонтувалися, готували техніку до виходу в поля на посівну. Також на сьогоднішній момент ми практично завершили підкормку пшениці озимою. Готуємося виїжджати в поля для того, щоб розпочинати посівну. По-перше, це ячмінь, по-друге, це пшениця ярова, ну а далі по культурам. Тому тяжкувато було, звісно, знайти порозуміння тої ситуації. Не порозуміння зі владою, а порозуміння ситуації, що дійсно почалося страхіття таке, почалася війна. Тому були питання у нас з тим, щоб як реалізувати молоко, як зберегти наше тваринництво. Як далі його утримувати? Ну, завдяки тому, що ми заготовили кормів достатньої кількості, і за цього ми тільки за цього виживаємо на сьогоднішній момент. Ми доїмо 23 літри на корову, тому все нормально, тримаємось, будемо працювати, налаштовані працювати далі і кормити нашу державу і забезпечувати всім необхідним. Також ми з початку війни допомагали, коли все почалося, допомагали і молоком, і м'ясом, значить, нашим дитячим будинкам, лікарням теж проявляли забезпечення. Ну, на сьогоднішній день, слава Богу, все нормалізувалося, здаємо на Сумський молокозавод. З реалізацією поки все добре. Ну, і в мирний час територіальна громада спиралась дуже великою мірою на допомогу бізнесу, да, який працює в селі. Але і у військовий час ви допомагали також і технікою своєю, да, і паливом. Як і в будь-якій державі, бізнес зі владою і влада з бізнесом повинні йти паралельно. І кожен друг другу повинен допомагати. Тому що це наша громада, тому що це наші працівники, тому що це наше забезпечення, це наші вчителі, це наші вихователі дитячих садочків. Та це все наша громада. Тому агрофірма «Лан», я не буду казати за других, агрофірма «Лан» на сьогоднішній день платить повністю ПДФО, як положено. Всі працівники, ніхто не звільнений, ми навіть набираємо людей, бажаючих на роботу. Виплачується заробітна плата, все вовремя. Так, допомагаємо, звісно, допомагаємо і автотранспортом, і ГСМ, і там другими моментами, які на сьогоднішній день в цей суворий час потребує громада наша. Да, надивилися ми жахіття тут трохи. Ну, слава Богу, нас воно зацепило, скажімо так, стороною. Ну, тим не менше, скажімо так, ну, страха на сьогоднішній день. Це окупант, це ворог на сьогоднішній день, який прийшов до нас не з добрими намірами, не з бізнесом яким-то, не вносить інвестиції, а прийшов з війною. Тому страх перемішався з ненавистю, з люттю. У мене поле проходить от сітка російська, поле переділено практично навпіл. Проходить сітка і наша частина, і їхня частина. Тому ми, мабуть, саме більше підвержені якоїсь атаки і незрозумілості з тої сторони, чи почнуть вони по нам стріляти. Тому, ну, страх є, ну, тим більше ми нічого не боїмося, ми на своїй землі. Ми обов'язково переможемо, тому що по ворогу, по окупанту, по тим людям, які прийшли до нас зі зброєю, буде стріляти і кожний кущик, і кожне деревце, і кожна травинка.
Попри війну, в перших числах квітня мирні хлібороби Хотінської громади вже готуються вийти в поле. Адже без українського збіжжя голод загрожує всьому світу. Війна війною, а ми готуємося прикривати вологу. Сусідні господарства навіть і пшеницю підкормили. Куча складнощів у зв'язку з війною. Стягнуть гербіциди, посівний матеріал. Це все по Україні. Нова пошта не може довезти сюди. Приходиться самому їздити. Але працюємо і будемо працювати. А як настрій у людей? От все-таки ця територія найпершою зустріла ворога, бачили танки, бачили ці війська. Як люди взагалі от пережили цей час? Ну, настрій більш відповідальний, я б так би сказав. Уже люди не мають розбещеності, більш організовані, виходять, дивляться за порядком. І розумію, що треба на городах працювати. Я більше по сільському господарству буду, що вже пора прийшла на городи виходити, і обрізку. Тому що легше не буде. Країна розвалена, все розрушене. І прийдеться багато харчування на себе. Надіятися треба на себе, що виростить і картоплю, і огурець, і всі овочі, і може якусь курицю, і щось. Ну, а так, тому що височайша організація, на місці в нас все керівництво, є до кого звернутись, так що отакі діла. Головне, ми не самі, ми гуртом, з нашим головою, з нашим громадською організацією, і дівчата в його тут воєнні. Так що з такими людьми можна жити, перемагати. Не для красного слова ми говоримо, що Хотінська громада нині є опорою чи не для всього Сумського району. Зранку біля селищної ради завантажується автомобіль. Це хотінці допомогли підвести гуманітарну допомогу для сусідньої, так само прикордонної, Юнаківської громади. Ми разом з сусідами в особі Таряника Миколи Івановича тісно співпрацюємо з перших днів початку війни. Так? Ми разом, зараз на даний момент Микола Іванович забрав гуманітарку, щоб не тратитися на транспортні. Це зробила одна машина, а ми вже нього свою частину перегрузили. Ми за це вдячні своїм сусідам. Так, ми разом плануємо, рішаємо. Перемагаємо в деяких питаннях, бо ж час складний, складно організувати. Навіть у нас по Юнаківці в перші дні було важко з доставкою хліба в магазини. Тобто перша проблема, що у людей, розумієте, колона пройшла прямо по селу, по центральній дорогі, у людей стрес, ніхто не балакав, тільки панікував. Пекарня в Юнаківці є, вона працювала з перших днів війни. Дякую власникам Анатолію Ткаченка. Проблема була в іншому. Люди боялись сідати на хлібовозну машину і розвести по громаді. Ми організовували машини людські, грузили насипом в мішки хліб і возили по селам через депутатів. Люди виходили вечорами, просто отримували той хліб. От так от ми виходили з цих ситуацій перші дні. Старались працювати, це важко, важко логістично, тому що ні бензина, ні солярки, запаси ті, що були, вони швидко пішли. Дякую Миколу Івановичу за пенсію, він поучаствував дуже в доставці. З бувшим представником Укрпошти розвозили пенсію частним автомобілям пенсіонера, які отримують її не на карточку, а на руки. Хочу сказати за фермерів. Всі як один організувались, були готові. Зернова долина Ткаченка Борис Федорович заправляє зараз машини «Газелі», розвозять хліб. Юнаківська пекарня працює, пече хліб, ЛСК давала олію на пекарню. Тобто, разом проще. Ну, з такими сусідами ми з задоволенням співпрацюємо. Ми допомагаємо, вони допомагають. І разом ми щось намагаємося людям, щось упростити це життя в це время. Ці жінки дбайливо пакують гуманітарну допомогу, розкладають найнеобхідніші продукти, товари особистої гігієни для своїх односельців. Шукають і привозять ці продукти і товари за тисячі кілометрів з західних регіонів України. З самого першого дня наша територія вся забезпечена як і продуктами харчування, так і комунальними послугами повністю. Перебоїв абсолютно немає.
Останнім часом надходить дуже багато гуманітарної допомоги. І районна адміністрація, ну, в основному працюємо напряму. Ви бачите, зараз це допомога з Закарпаття. Ми забезпечуємо першу чергу, це люди похилого віку, які обслуговуються територіальним центром. Потім багатодітні сім'ї, малозабезпечені, люди, які опинились в цих умовах, тобто діти не можуть доїхати, вони живуть одні, ми теж допомагаємо такими пакетами. Постійно забезпечуються у нас сім'ї з малими дітьми памперси, харчування дитяче. Один раз ми планово роздали, тепер по мірі необхідності кожен приходить, кожен отримує. Стараємося, щоб був резерв у нас, забезпечуємо і продуктами харчування, і також цими памперсами. Дорослі памперси зараз почали ми забезпечувати, теж проблема є. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, в нашій громаді 14 населених пунктів всі забезпечені всім. Абсолютно. На сьогоднішній день уже близько 240-250 пакунків розвезено по домам, надано, і ще готовиться, ну, я вважаю, пакетів 200-300 будемо ще розвозити. Своєю роботою ви даєте впевненість людях, що все нормально, влада на місці? Влада на місці з самого першого часу і з самого першого дня. Я думаю, вся наша громада це бачить і... як ото кажуть, почуває це все. Вся селищна рада на роботі, кожен день, в вихідні, ну, можна сказати, 24/7 ми працюємо. Штаб гуманітарної допомоги – справжній жіночий батальйон. Самі розвантажують, пакують і доставляють до кожного села й до кожного будинку. Ми намагаємося допомогти всім, хто цього потребує, хто на даний час опинився в складній життєвій ситуації. Ну, в першу чергу, це багатодітні родини, це малозабезпечені родини, це дітки-інваліди, це одиноко проживаючі люди, також люди, які в нас перебувають на обслуговуванні в нашому комунальному центрі. На сьогоднішній день ми вже надали більше 200 пакетів гуманітарної допомоги. Сьогодні також ми підготували вже пакети для тих, хто перебуває на обслуговуванні в комунальному центрі. Продукти харчування в першу чергу надаємо, також засоби гігієни у нас. Все, що потребують люди, все стараємося допомогти надати. Звісно, і втомлюємося, буває і важко, але потрібно допомогти, ми розуміємо, що це для людей. Якщо не ми, то хто їм допоможе в цю важку хвилину? Як люди, от ви зустрічаєтесь з людьми, як люди переживають цю ситуацію? Розмовляємо з ними і допомагаємо і продуктами допомогти, якщо можливо. Ну, по можливості всіх забезпечуємо. Всі, хто чогось потребують, ми всім намагаємося допомогти. І підтримати морально, так? Всі, хто переїхав до нас із Сумського району, бо багато ж попереїжджало і переселенців, всі звертаються, ми всім намагаємось допомогти. І працюємо з певністю на перемогу. Перемога за нами. Все буде Україна. Попри тяжкі дні, у Хотінській громаді переконані, найголовніше – це мрії, плани, наміри і проєкти, у які повірили люди у ті дні, коли тільки об'єднувались у свою громаду. Ось у будівлі дитячого садочка чути, як працюють будівельники. У садку триває запланований ремонт, а вільні працівники прибирають територію. Весняна толока – це обов'язкова. А на цій кухні жінки готують гарячі домашні обіди для своїх рідних українських оборонців. Ми підтримуємо наших хлопців з тероборони, щоб вони не були голодними, щоб ви справно несли свою службу. Ми готуємо обіди. Де берете продукти? Продукти нам завозить наша селищна рада, керівництво. Звідки вони беруть, ми не знаємо. Спонсорська допомога, що самі приносимо. Що сьогодні готуєте на обід? Сьогодні у нас бігос, капуста тушкована з м'ясом, картопля тушкована. І що у нас, дівчатки, ще сьогодні? Яйця варені. Тобто ви це все фасуєте, да? Чи як ви? Да, у нас є лоточки, ми фасуємо, у нас є перспективне меню, у нас є завхоз працює, яка видає продукти. Ми таким чином працюємо. Я думаю тільки про перемогу найближчим часом. Ми робимо все для цього необхідне. По-іншому неможливо, тому що впасти в депресію – це не для нас. Об'єднати в одну громаду спільною ідеєю понад 5 тисяч людей, щоб ця громада була дружною і з твердою вірою та впевненістю творила спільно своє майбутнє. Це під силу тільки лідеру, який вміє запалити іскру такої ідеї і поведе за собою. Так було у 2016-му, і так буде нині, твердо впевнений керівник Хотінської громади. Сама головна задача – це те, що ну, максимально зробити так, щоб люди себе чувствували незабутими у громаді.
Вирішуємо всі питання, які нам ставила військова адміністрація району. Ми дуже тісно допомагаємо, і я скажу, що завдяки нашим людям, всім нашим людям, нашої громади, не побоюсь цього слова сказати, я думаю, це ж підтвердить Руслан Васильович, що ми являємося лідерами, наша громада, по забезпеченні всього нашого великого району і по вирішенню тих питань. Фактично, питання стоїть одне. Коли там дзвонить голова адміністрації і каже, Микола, значить, є, я кажу, ставте задачу. Час такий, кажу, що не треба розказувати, для чого це. Поставили задачу, ми будемо виконувати. Всі разом ці люди на самому краю українсько-російського прикордоння, але з єдиною рідною Україною в серці твердо вірять, вистоїть їх хотінь, вистоїть і Україна.